Ув'язнений в Росії український режисер Олег Сенцов голодує вже понад 120 днів. Заарештований 2014 року в Криму та звинувачений російськими силовиками у тероризмі, він був засуджений до 20 років тюрми. Олег Сенцов оголосив голодування на знак протесту проти незаконного ув'язнення із вимогою звільнити усіх політв'язнів. Випустити Сенцова вимагають кінематографісти та діячі культури з різних країн світу, а нещодавно українського політв'язня номінували на Нобелівську премію миру. У Пінчук-арт-центрі в рамках виставки і знову демократії показали його стрічку «Гамер». У Пінчук-арт-центрі «Аншлаг». На показ фільму «Гамер» Олега Сенцова йдуть глядачі різного віку. Тут його показують у рамках виставки «І знову демократія». Для мене важен сам факт того, що ми можемо соприкоснутися з тим, що робив цей людина. Сьогодні, коли він став символом фактично боротьби за свободу, за освобождення політзаключених і чоловіком, який проявляє невероятну стойкість. Багато хто досі не знайомий з творчістю українського режисера, однак давно захоплюється його силою волі та мужністю. Дуже подобається постать Олега Сенцова, оскільки він номінований нещодавно був на Нобелівську премію миру, і дуже мене цікавить. Дуже цікаво, що саме, про що його кіно. Ніколи не був знаком з творчістю Олега Сенцова, тим більше в такий момент хотілося підтримати його морально і прийти на цей фільм. Історію про юного геймера Олексія, який живе з матір'ю в Сімферополі та мріє стати першим у кіберспорті, Олег Сенцов написав ще у 2010 році. А у 2012-му його повнометражна стрічка «Гамер» вже успішно дебютувала на Роттердамському фестивалі. Потім фільм профінансувало Українське держагентство з питань кіно. Це допомогло отримати ліцензію на музику і зробити український дубляж. Ольга Журженко, співпродюсер фільму, не стримує сліз, вражена зацікавленістю і підтримкою людей. Постійно іспитує чувство вини за нашу країну, за те, що не було. Ну, как бы в итоге никто ничего не может сделать. У меня двое маленьких детей, и я периодически бывает не могу им объяснить, почему я плачу. Ну, от бессилия. На цей показ у соцмережах зареєструвалося понад 200 людей. Та охочих виявилося набагато більше. Хто не зміг потрапити до зали, підписували листівки Олегу Сенцову. От всего сердца надеюсь, что вы прочитаете это письмо. Для меня вы пример настоящего украинца. Спасибо за ваше творчество, за любовь к стране и за надежду. Я с трепетом и дрожью пишу сейчас, находясь в Киеве в качестве студентки. Ты выиграл то, что ты хотел? Нет. Тетяна Беспалюк, Георгій Жиліч, «Факти», ICTV.